Державне свято відзначили і майбутні захисники вітчизни. Ліцеїсти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, що у Мукачеві. Це дуже важливий для нас день, в особливо такий нелегкий час, коли йде війна на сході України. Нам дуже приємно, що за День Збройних сил України не забувають, підтримують. Ми, військові ліцеїсти, майбутні офіцери Збройних сил України, ми також глибоко додержуємося цього свята, цієї традиції. І наші наставники, офіцери, вихователі нас підтримують у цьому і докладають всіх зусиль, щоб ми підтримували це свято. На захід завітало чимало гостей. Серед них і представники духовенства, зокрема митрополит Мукачівський та Ужгородський Феодор. Це прекрасна, чудова подія, адже ці хлопці, які тут являються ліцеїстами, вони вже стали захисниками вітчизни. Вони вибрали свій шлях і переконані в тому, що більшість з них стане нашими добрими воїнами, які будуть захищати нашу рідну українську землю. Не обійшлося й без нагородження. Кожного особисто привітав начальник ліцею полковник Юрій Захаров. По-перше, нагородили ліцеїстів, які за результатами навчання в першому семестрі виявились найкращими. По-друге, нагородили кращий взвод за успіхи також в навчанні. Це до Дня Збройних сил України. Після урочистостей присутні відправилися на святковий, сповнений патріотизму і творчості, концерт за участі ліцеїстів.